Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю! У студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. Рівненщина сьогодні знову опинилася під ударом ворожих безпілотників. Як повідомив очільник області Олександр Коваль, через атаку на об'єкт критичної інфраструктури без світла залишилося понад 10 тисяч абонентів. У кількох житлових будинках вибуховою хвилею вибило вікна та пошкодило автівки. На щастя, минулося без постраждалих. На цей час енергетики вже повністю відновили електропостачання для всіх споживачів. У Хмельницькій області під час тривог влучань чи руйнувань не зафіксували. Загалом же Росія випустила по Україні 372 повітряні цілі. Серед них ракети «Циркон», «Іскандер», крилаті ракети та сотні ударних дронів. Основним напрямком удару стала Київщина. Силами протиповітряної оборони вдалося збити 342 цілі. Зокрема, 14 балістичних ракет та 315 безпілотників. У готелі на околиці Рівного поліцейські виявили бойову гранату в одного із постояльців. Під час обшуку у номері 32-річного жителя Квасилова правоохоронці вилучили боєприпас іноземного виробництва. Як з'ясувалося, чоловік уже мав судимість у минулому. Наразі суд відправив його під цілодобовий домашній арешт із носінням електронного браслета. Поліція встановлює походження гранати та перевіряє затриманого на причетність до інших злочинів. За незаконне зберігання боєприпасів йому загрожує до 7 років позбавлення волі. У Рівному судитимуть жінку, яка на Майдані Незалежності перекинула портрети загиблих героїв. Подія сталася ще 16 січня. Тоді 41-річна рівнянка у стані алкогольного сп'яніння почала нищити меморіал захисника. Патрульні затримали її неподалік місця злочину. Свій вчинок жінка пояснила тим, що портрети її дратують, бо нагадують про війну. Наразі розслідування за фактом хуліганства завершено. Матеріали справи передали до суду. За скоєне їй загрожує штраф, виправні роботи або обмеження волі на строк до 5 років. У Рівному поліція викрала 38-річну жінку на повторному продажі наркотиків. За даними слідства, рівнянка замовила через інтернет психотропну речовину PVP та збувала її клієнтам. Правоохоронці задокументували 2 факти продажу, а під час обшуку в оселі зловмисниці знайшли ще партію психотропу. Жінка вже раніше мала проблеми із законом, тому на час розслідування суд відправив її під варту. За повторний злочин підозрюваній загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Рівному постане перед судом 25-річний місцевий житель, якого звинувачують у державній зраді. За даними слідства, агент ФСБ упродовж травня та червня минулого року збирав розвіддані на території Рівненського та Дубенського районів. Чоловік фотографував військові частини, місця дислокації захисників та позиції систем ППО. Після цього передавав координати ворогу через Телеграм. Зрадника затримали на гарячому. Наразі він перебуває під вартою та повністю визнає свою провину. За скоєне в умовах воєнного стану обвинуваченому загрожує довічне ув'язнення. В Україні затвердили графік та правила проведення національного мультипредметного тесту на 2026 рік. Основна сесія тестування триватиме з 20 травня по 25 червня, а додаткова у другій половині липня. Як і раніше, абітурієнти складатимуть 4 предмети в один день. 3 з них є обов'язковими – це українська мова, математика та історія України. 4-ту дисципліну вступники обиратимуть самостійно серед іноземних мов, практичних наук або географії та літератури. Весь іспит буде розділено на 2 етапи по 2 години кожен з перервою між ними. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Далі ще буде багато цікавого.